Тобто на сьогоднішній день вже нарешті завершився період декларування. Всі, хто хотів, відобразив всі свої статки. За цей період декілька разів змінювались правила, норми, 46 стаття закону України про запобігання корупції. З'явились роз'яснення Національного агентства від 13 лютого і 1 квітня 2020 року. Вони всі розміщені на сайті Національного агентства стать запобігання корупції. Вчора підводили відповідні підсумки працівники цього органу, звітували про кількість поданих декларацій, про основні здобутки, їхні досягнення, які вони наразі мають. Я б хотів би зосередити вашу увагу, що необхідно і важливо наразі зробити в інтересах вашого клієнта чи суб'єкта декларування, чи взагалі, якщо це цікаво і сама процедура декларування якимось чином стосується вашої безпосередньої роботи. Отже, по-перше, те, що декларація подана, це не говорить про те, що немає можливості перевірити правильність її заповнення, зафіксувати день подання такої декларації для того, щоб для себе зрозуміти, які норми, в якій редакції закону України про запобігання корупції, зокрема, нас в першу чергу тут цікавить стаття 46, що вимагає обсяг інформації, визначає обсяг інформації, який має зазначати в декларації. І відповідно до цієї діючої редакції, діючих правил, слід виходити до того, яка інформація повинна була зазначатися. Чому я про це наголошую і чому акцентую вашу увагу? Справа в тому, що у зв'язку з тим, що змінювались декілька разів ці правила в різний період, до прикладу, фінансові зобов'язання слід було декларувати або у тому разі, якщо вони тільки перевищують 50 прожиткових мінімумів, або всі, які навіть не перевищують 96 тисяч гривень для минулого року. Тому навіть якщо декларація подана, є можливість і є час до того моменту, поки розпочата повна перевірка декларації чи якісь заходи з боку контролюючих органів, в даному випадку це в першу чергу Національне агентство з питань запобігання корупції, є можливість переглянути і у разі виявлення певних неточностей, певної, можливо, навіть недостовірності, є можливість нівелювати або мінімізувати ризики через повідомлення в особистому кабінеті на сайті, в реєстрі на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Тому важливо знати дату подання, важливо знати, які роз'яснення і які вимоги подання декларації діяли в цей день, для того, щоб ще раз перевірити себе і ще раз удостовіритись в тому, що все правильно, все вірно. Знову ж таки, дуже часто забувають суб'єкти декларування, і дуже часто нам в інтересах клієнта необхідно точно знати, яка інформація з якими персональними даними була подана. Річ в тому, що в реєстрі декларації, в особистому кабінеті персональні дані не зберігаються. Декларація заповнюється на персональному комп'ютері. І після того, як скріплюється кваліфікованим електронним підписом, вона відправляється в реєстр, і в особистому кабінеті неможливо побачити персональні дані. Це адреси об'єктів і певна інша інформація персонального характеру. Тому дуже важливо в момент подання, перед тим, як натискати і підписувати вже кваліфікованим електронним підписом декларацію, важливо отримати, зберегти її в електронному форматі, це можливо, зберегти її з персональними даними. Що робити, якщо клієнт цього не зробив? Однозначно, він може звернутися до НАЗК з тим, щоб отримати всі документи, які містяться в реєстрі з персональними даними. Розгляд такого запиту відбувається відповідно до закону про доступ до публічної інформації і про захист персональних даних, і на письмовий запит така інформація надається. Однозначно, якщо є ризики з урахуванням статусу клієнта, статусу рівня посади суб'єкта декларування, однозначно важливо і необхідно мати декларацію з персональними даними. Чому? Тому що в разі
повної перевірки декларації чи будь-яких інших заходів, претензій, судових позовів, я не знаю, там розлучення, оспорювання фінансових зобов'язань, які декларувалися або не декларувалися деяких з певних причин, це є важливим і необхідним для того, щоб була інформація з усіма персональними даними. Знову ж таки, що ще важливо мати для того, щоб мінімізувати можливі ризики в майбутньому, це запитувати всі дані, всі персональні дані, яким володіє Національне агентство. Це і результати логічного арифметичного контролю, тобто як спрацювала база логічного арифметичного контролю, які невідповідності були виявлені, які повідомлення надходили, для того, щоб володіти всім тим, чим володіє Національне агентство. І у випадку, якщо будуть задаватись неправомірні або правомірні запити і встановлюватись достовірність, клієнт мав можливість володіти всією інформацією, відповідно до якої НАЗК може доходити до якихось висновків стосовно достовірності, недостовірності, точності відображення, необґрунтованості активів і так далі. Я хочу сказати, що в принципі не дуже вірю в те, що в роботі будь-якого органу може бути наразі застосовані якісь там принципи і відповідно не буде, не оці органи не мають, так би мовити, спокуси зробити швидкі, ефектні і красиві результати для засобів масової інформації. Тому все ж таки доводиться перестраховуватись для того, щоб у разі, якщо все ж таки хтось буде зацікавлений в тому, щоб нашкодити інтересам клієнта. Я зараз говорю в першу чергу про випадок, коли всі статки відображаються доброчесно і відповідності до правовстановлюючих документів, щоб такі ризики мінімізувати. Отже, це коротко про ті інсайти, які б я хотів довести до вас. Це за підсумками попереднього вебінару і, в принципі, за результатами цьогорічної хвилі декларування. Цікаво, що вчора на своєму вебінарі очільники Національного агентства дуже побіжно, я навіть не зафіксував цього моменту, щодо впровадження і використання автоматизованого розподілу перевірок. Напевно, що можливо, поки що вони це на цьому не акцентують, але дуже важливий момент – це те, що з вчорашнього дня, з 1 червня, в Національному агентстві повні перевірки мають розподілятися в результаті автоматизованого розподілу. Тобто програма має всліпу визначати, кому доручити перевіряти ту чи іншу декларацію. В ході вчорашньої зустрічі було в онлайні з боку керівництва Національного агентства з питань запобігання корупції було акцентовано, що почато вже більше 400 перевірок декларацій. Водночас, яким чином здійснювався розподіл цих перевірок, про це якось не підкреслювалось і не акцентувалось. Але це теж є важливо. Для початку наразі повної перевірки мають бути певні результати розподілу, певні результати роботи програмні, незалежні від волі чи бажання тої чи іншої особи.